я хочу, щоб суспільство розуміло, з ким ми воюємо от на даний момент, на 23-й рік. Ну, їх тактика доволі цікава. Вони беруть підготовленого сержанта, дають їм бійців, які менш підготовлені, і вони просто роблять те, що їм говорить сержант. Тобто головне, щоб зберіг себе сержант, або це офіцер, який ними керує. І все, вони просто виконують, просто біжи туди, роби так, стріляй туди. Вони просто сліпо роблять те, що їм говорять. І із-за того, що є великий ресурс в особовому складі, ця тактика досить добре себе оправдала, скажімо так.